Оскар, на який не чекали у Лос-Анджелесі, напередодні відбулася одна з найбільш незвичних за багато десятиліть церемоній. Організували її не в театрі, а на вокзалі, і вибір переможців кінопремії теж багатьох здивував. Хто ж переміг і що довів цьогорічний Оскар, з Лос-Анджелеса розкаже Дмитро Анопченко. В Голлівуді відверто кажуть, те, що цього року таки вдалося провести церемонію, те, що зустрілися не онлайн, не через інтернет, а особисто, це вже диво. Втім, і через довгий карантин, відсутність нових фільмів, і через нові расові квоти, скоріш за все, буде так, що вибір кіноакадеміків людям не сподобається. І що на фільми, які отримали знамениту статуетку, глядачі в кінотеатри, на жаль, не підуть. І це справедливо навіть щодо володаря Оскара за найкращий фільм картини Хлої Джао «Земля кочівників». Стрічка максимально життєва. Навіть більшість ролей грали не професійні актори, а заробітчани, які кочують зі штату в штат. Здавалося б, це ідеальна формула оскароносного фільму. Історія однієї людини, яка наодинці переживає всі труднощі сучасного світу і водночас залишається вільною. Але навіть враховуючи всі переваги, це явно не той фільм, на який піде глядач. За роль в цьому фільмі Френсіс Макдорманд. Вона стала найкращою актрисою, отримала свій третій Оскар. До цього в неї вже були статуетки за «Фарго» і «Три білборди». Ентоні Хопкінс, він найкращий актор, отримав свого другого в житті Оскара. Перший був в далекому 92-му за «Мовчання ягнят». Що цікаво, дві акторські номінації оголосили останніми, по суті підкресливши, що вони тепер головні, а зовсім не найкращий фільм, як було десятиліттями. Ну, серед переможців врешті номінацій так багато фільмів, які точно не зберуть касу і навіть лідерами онлайн-переглядів теж не стануть. Проте є актуальними і, це зараз найважливіше для Голлівуду, політкоректними. Бо розповідають, наприклад, про поліцейське насильство щодо чорношкірих чи про боротьбу афроамериканців за свої права. Нові расові квоти кіноакадемія теж витримала повністю. Афроамериканців показово, і це політичний жест, відзначили в рази більше, ніж зазвичай. Кіноакадемія все більше займає політичну позицію і все ближче до відстоювання певної політичної лінії, аніж нагородження фільмів успішних та популярних. І це не єдина зміна. Відчуття, що цього року ми побачили інший Оскар не тільки через коронавірус, а й тому, що академія втомилася поєднувати прогресивність з консервативністю і свідомо почала відмовлятися від традицій, які до цього тут вважали непорушними. А вони і у тому, якою має бути сама церемонія, і головне – у критеріях вибору номінантів та переможців, які готові тепер змінити навіть ціною втрати рейтингів і симпатій значної частини аудиторії. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».